затвердили нове положення бюджету участі, внесли зміни до програми співфінансування ОСББ та ЖБК, вдосконалили мережу закладів позашкільної освіти. У Дніпрі пройшла чергова сесія міськради. Депутати вже традиційно голосували блоками за винятком окремих питань. Зокрема, збільшили граничні суми для проєктів бюджету участі, також продовжили оптимізацію комунального господарства. Сьогодні об'єднали деякі заклади позашкільної роботи та молодіжної політики. Зміни є у програмі співфінансування міських ОСББ та ЖБК. Подробиці далі у сюжеті. Кілька сотень питань у порядку денному знову узгодили блоками. Депутати Дніпра зібралися на чергове пленарне засідання і знову затвердили чимало поправок до міських програм. Серед важливого – нововведення щодо бюджету участі. Тепер для малих та великих проєктів виділятиметься більше коштів. Від 100 тисяч гривень до 500 для дрібних ініціатив, для більш масштабних – від 500 тисяч до 1,5 мільйона. А от авторами проєктів тепер можуть бути городяни від 14 років. Збільшена кількість груп проєктів, які можуть подавати містяни. Групи ми формуємо для того, аби забезпечити справедливе голосування, справедливу конкуренцію в межах кожної групи. Є зміни і у програмі співфінансування ОСББ та ЖБК. У місті створили управління по роботі самоорганізацією населення. Воно допомагатиме керівникам об'єднань проводити тендери на виконання різних видів робіт. Місто зі свого боку встановило граничні межі співфінансування. 75% вартості робіт оплачуватимуть з бюджету. Об'єднанням пропонують збирати 25% від необхідної суми. Тепер будь-яка ОСНД, яка хоче зробити будь-яку роботу і знайдеться фінансування в розмірі 25%, може прийти в відповідне вновь створене управління по роботі з ОСНД горисполкома, сказати, що у нас є 25% і город дофінансує будь-які роботи на 75%. У змін, які внесли у програму співфінансування, були прибічники та противники. Зокрема, серед депутатів знайшлися ті, хто хотів, аби тендери могло організовувати не тільки новостворене міське управління, а й безпосередньо ОСББ. Утім, цю позицію в залі не підтримали. Пропонується наступне змінення, правка. Замовлення робіт з капітального ремонту, модернізації та реконструкції робіт з поточного ремонту здійснюється ОСББ або ЖБК, або управлінням з самоорганізації населення Дніпропетровської міської ради по заявці ОСББ або ЖБК. Об'єднали депутати й деякі заклади позашкільної роботи. Утім, запевняють, їхні вихованці не відчують жодних обмежень. Раніше подібні реорганізації відбулися у міських лікарнях та спортивних школах. Ми в першу чергу сокращаємо адміністративний персонал, який за останні роки був достатньо сильно роздут по всім напрямкам. А ще сьогодні запровадили нову соціальну послугу – супровід дитини під час інклюзивного навчання. Дітям з особливими освітніми потребами допомагатимуть пересуватися і навчатися асистенти. Окрім того, сьогодні у Дніпрі побільшало почесних мешканців. Серед видатних земляків тепер і бізнесмен Віктор Пінчук. На наступне пленарне засідання депутати зберуться вже 21 квітня. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».